Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночої термобілизни від бренду C&A. У лоті футболки, шорти та кофти. Футболок у лоті 5 штук. 3 розмір S, 1L та 1XL. Склад котон та поліестер. Шорти одні у лоті у розмірі M. Та дві кофти, розмір S та L. Замовляйте лот у наших менеджерів. Також ви можете замовити через Viber або Telegram канал. Всім дякую за увагу!